Я вітаю вас з новообраною Верховною Радою України і новим телевізійним сезоном. Парламентський телеканал «Рада» відновлює програму «Парламент» щотижнево, яка виходитиме в ефір на каналі «Рада» у п'ятницю о 14-й годині. Мета нашого проєкту – підсумувати тиждень, проаналізувати зроблене з усіма плюсами та мінусами і, ну і, звичайно, пропонувати. Сьогодні є про що говорити. Новообрана Верховна Рада України вступила у свої повноваження і одразу перший день можна констатувати, що був досить таки ефективним, адже є депутатські фракції, створені депутатські групи, є коаліція, є спікер Верховної Ради і є прем'єр. Планка взята висока. Чи збережеться вона такою до кінця каденції, ми говоримо у нашій студії з гостями. Ми запросили сьогодні в ефір Валерія Пацкана, фракція «Блок Петра Порошенка». Доброго дня. Дмитро Шлемко, фракція «Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». І Юрій Бублик, позафракційний, але депутатська група, представляє депутатська група «Свобода». Я вітаю вас, шановні. Вітаю. Депутатська група «Національної альтернативи «Свобода». Тому що опозиції себе важко називати на фоні опозиційного блоку. Зрозуміло. Будемо знати, будемо так вас і представляти. Отже, активність і результативність забезпечена. Завдяки новим обличчям, відповідальністю чи все-таки вимогою суспільства, якщо зважати на перший результативний такий день? Будь ласка, пане Валерію. Ну, тоді, якщо вже групи, тоді теж відношусь до групи «Удару», яка зараз є в фракції «Блоку Петра Порошенка». А якщо говорити про вимоги, то у нас немає часу ще думати, затягувати, відкладувати в довгий ящик або ще торгуватись про ті чи інші комітети міністерства. В нас є дуже обмаль часу для того, щоб прийняти кардинальні рішення. Ті рішення, які від нас зараз вимагає весь український народ, і ті рішення, які зараз потрібні для того, щоб Україна почала виходити з кризи в економіці і почала виходити з кризи на Сході. Більш ніж переконаний на всі 100%, що ми можемо закінчити війну лише одним, якщо ми вб'ємо свого внутрішнього ворога. Якщо ми подолаємо внутрішнього ворога, а це номер один ворог у нас – корупція. І якщо ми дамо поштовх реформам, ті, які задекларував президент, і ті реформи, які задекларувала, поставила перед собою вся коаліція, тобто ми чітко знаємо, що ми зараз ухвалили текст коаліційної угоди, в якому прописано в розрізі тих чи інших певних напрямків, зробити реформи і впровадити в життя, тому що наступного разу ніхто не вибачить ні парламенту, ні Кабінету міністрів, ні адміністрації президента, ні затягування, ні якихось таких зволікань, легких або легковажних рішень. Пане Шлемко, ви теж в коаліції і ви теж не перший раз депутатом. Чому не вдалося це зробити зараз і говорять тільки от раніше, чому не вдалося, а кажуть тільки зараз? Верховна Рада має це зробити. І чи зможе? 23 роки у нас була Верховна Рада, в нас бралися всі уряди, всі президенти, всі склади Верховних Рад за вирішення оцих нагальних питань, про які сказав пан Пацкан. Дійсно, за 23 роки це вже 8 скликання. І кожна новообрана Рада мала свої специфічні особливості. Одні відрізнялися спікерядами, другі – прем'єрядами, треті – тим, що розпочинали зразу нахабно і цинічно вести себе з опозицією. Нинішня Верховна Рада теж має свою особливість. Ви знаєте, я вважаю, що найбільш чітко це вчора, уже ідучи на прем'єрство, сказав Арсеній Яценюк, коли він сказав, що Україна у війні, а люди у біді. Так от, я думаю, що це два головних тезиси, над якими сьогодні Верховна Рада має працювати. У нас війна, і треба якнайшвидше покінчити з війною, і Верховна Рада має все зробити, що від неї залежне в законодавчому напрямку, для того, щоб якимось чином прискорити цей процес, аби наступило перемир'я. Немає значення, що там, на Донбасі, сьогодні надто складно живеться, але ще й дуже важливо тим, що це надто ріже по-болючому по всій Україні. Я, наприклад, представляю Галичину, але коли практично кожного тижня привозять звідти молодих юнаків, то це стає трагедією не лише для сім'ї, але й стає трагедією для краю і для всієї нації. Тому це перше, що маємо зробити.
А друге, безперечно, що не можна все списувати буде на війну, тому що люди хочуть жити. І проблеми безробіття, проблеми бідності, проблеми того, що завтра має наступити якийсь відносно спокій і стабільність, як і для людей, так і для тих, хто працює. Це головне завдання цієї Ради. Тому я думаю, що все те, що вчора розпочали, це закладає фундамент, бо люди дуже вірять, що ця Верховна Рада дійсності зробить неможливе у всіх попередників так перескочити і зробить те, заради чого вони обирали всі політичні сили в парламент. Зрозуміло. Пане Юрію, ви офіційно нібито позафракційний, але чи підтримуватимете ви чи ви коаліцію? Ну, на жаль, фракція «Свободи» у Верховній Раді України 7-го скликання відсутня. Суб'єктивні і об'єктивні причини на те. 7-го присутня, 8-го відсутня. 7-го присутня, 8-го, да, поточно відсутня, на жаль. Нас шестеро депутатів-свободівців, яких висунуто було з'їздом, які перемогли по мажоритарних округах. На сьогодні ми маємо коаліцію владу, на сьогодні ми маємо опозиційний блок. Це люди, які не там сидять, вони в іншому місці повинні бути, були б сидіти за ті злочини, які вони скоїли по відношенню до своєї держави. Чому по відношенню цього немає? Давайте одразу вас питаємо. Ви мали фракцію, ви в самому скликанні, починаючи з лютого. Закінчу думку. І на сьогодні ми тримаємося разом, 6 депутатів-свободівців, це депутатська група Національної альтернативи «Свобода». Я гадаю, зменшуватись вона не буде, дай Боже, можливо, буде збільшуватися, хто сповідує наші світоглядні позиції, а це програма захисту українців, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Саме у коаліційній угоді ми не знайшли відображення наших програмових засад із програми захисту українців, ні в напрямку соціальної справедливості, національної справедливості, історичної справедливості. Саме тому ми не входимо до чинної більшості, до коаліції, але ті законопроекти, які будуть вноситись в коаліцію, які будуть написані в інтересах держави, в інтересах української нації, звичайно, ми свої 6 голосів віддамо за ці закони. Якщо ті чи інші законопроекти не відповідатимуть інтересам нашої держави, або навпаки, посягатимуть на саме святе, це територіальну цілісність, незалежність, мову, історію і так далі, то тут ми чинитимемо дуже жорсткий спротив, вплоть до блокування трибуни і гучних заяв і закликів до українців, що ухвалення тих чи інших законів може кріпко нашкодити майбутньому нашої держави. Мабуть, цього не станеться, якщо ми маємо про європейську, нібито вже говорити, конституційну більшість. Сподіваємося. Наскільки вона хитка, не хитка, 302 депутати, чи реально говорити, що це конституційна проєвропейська більшість? Ну, я думаю, що ще багато депутатів приєднається. Ну, багато. Це може бути 5, це може бути 10 депутатів. Є і в нас... Представників 6, «Свободи». Ну, ми маємо сподівання, що вони також приєднаються до нас. А я більш ніж переконаний, якщо буде бачити група «Свободи», що курс на реформи правильний, вони також приєднаються до, чи в розрізі окремих голосувань, чи в розрізі, може, і потім до коаліції. Але і в нас ряд депутатів, яких зараз з об'єктивних причин відсутні, це дійсно люди, які є ще в лікарнях, вони теж поставлять свої підписи під коаліційною угодою. І говорити про хиткість чи не хиткість, а в нас зараз немає інших варіантів. Або ми об'єднуємось і в такий спосіб зберігаємо Україну, або ми роз'єднуємось, розриваємо коаліційну угоду і розриваємо Україну. Треба чітко розуміти, зараз вже ми побороли ворога, ми побороли диктатора на прізвище Янукович, нам зараз залишилось побороти систему, тому що, на превеликий жаль, за цей відрізок часу після постмайдану нічого не змінилось. Давайте говорити об'єктивно, схеми залишились, відкати залишились, корупція залишилась, призначення за готівку, за кошти залишилось. Ми дали поштовх, що цей парламент здатен принести реформи, боротися з корупцією, і ця єдність повинна бути монолітною до того моменту, поки будуть вважати, що в такий спосіб ми можемо зберегти Україну. Давайте я зразу тут уточню. З лютого місяця можна говорити про те, що влада була у ваших руках, представників вас 3. Тобто опозиція, яка партія регіонів і комуністів, вони відійшли в опозицію. Тобто ви в більшості мали тих 226 голосів. З лютого місяця по вересень, по серпень, можна було б реально боротися з корупцією? Тобто, дозвольте я поясню. Все-таки оті призначення відмінити за готівку. У Верховній Раді 7-го скликання партія «Удар», «Батьківщина» і «Свобода» не мала сталої більшості.
Тому що, як ви знаєте, коли Янукович втік, ми вимушені були брати на себе відповідальність, і до ситуативної більшості долучилися позафракційні, долучилися ще певні групи. Перебіжчики. І коли стояло питання голосувати за якісь проукраїнські національні закони, ми 226 голосів не набирали. От, тому говорити, що ми мали можливість, а її не зреалізували, це не зовсім правильно. У Верховній Раді поточного восьмого скликання, так, є конституційна більшість, дай Боже, щоб ця конституційна більшість куча трималася, вони мають всі можливості ухвалити більш того. Якщо це, знову ж наголошую, толкові закони будуть в інтересах української держави, нації, то плюс ще 6 голосів свободи додасться. Тому тут ми маємо дійсно конституційну проєвропейську, проукраїнську більшість. Ну, сподіваюся, що це так, і що там буде мир, злагода і взаєморозуміння в тій коаліції. Ну, давайте говорити об'єктивно. У нас було 167 депутатів. Так. Це було однією з причиною, що ми не могли ухвалити реформи в тій чи іншій галузі. Але давайте не обманювати себе і давайте не обманювати весь український народ. Щось пішло не так. Ті люди, які були запропоновані на певні посади, не виправдали свої надії. Не виправдали надії в першу чергу нас, опозиції, тому що ми мали бачення, як це зробити. Не виправдали надії, як вони мали відпрацювати. Ну, не пішло. Це те, про що я тільки що говорив. Змінились президент, змінились обличчя, але не змінилась сама система. Я думаю, що по багатьох зараз тих чи інших міністрах або керівниках певних установ будуть прийняті відповідні висновки. Може, деякі залишаться, тому що я більш ніж переконаний, що там є багато порядних людей, котрі дійсно хотіли зробити, але в них не було можливості, тому що не було Верховної Ради, яка проголосила ті чи інші закони. А по багатьох треба приймати кардинальні рішення, щоб ці люди подалі не займали ті чи інші посади. Пане Дмитре, наскільки ви можете говорити про міцність коаліції? Бо традиційно можна вважати, чим більше учасників переговорного процесу, тим хиткіша коаліція. Ви безпосередньо, ваша фракція Юлії Тимошенко, неодноразово створювала коаліцію і були з двох учасників, з трьох, і вона була хиткою. Тут 5 учасників, 5 фракцій. От чи не за тиждень, за два, за місяць одна фракція вийде? От наскільки можна говорити про міцність? Ви дійсно маєте рацію, що можна перекинути мостик, а десь сьогоднішня ситуація нагадує той період десятирічний, коли теж після першого помаранчевого Майдану такі ж були високі очікування у людей про те, що відбудуться зміни. Точно так же політичні сили, правда, тоді з хиткою рівновагою всього-навсього 2 голоси, але все одно сформувавши коаліцію, говорили про перспективи, про майбутнє. І коли сьогодні кажуть, і застереженням, яке одне, щоб, не дай Бог, знову не відбулося подібного між президентом і прем'єром у нинішній ситуації, називаючи тоді, що Ющенко і Юля Тимошенко практично розділили або розкололи цю коаліцію, я хочу сказати, ну, по-перше, що, не дай Бог, а думаю, що цього не буде, щоб трапилось те, що трапилось тоді з Ющенком, коли тих ворогів, теж тодішніх, так одинакових, як і нині Януковича, і ту же саму політичну силу, практично викинули із політичної арени, в тому розумінні, що можна було працювати в іншому напрямку, але Ющенко дуже швидко їх приголубив і практично повернувся на круги своя. Ющенко і та команда змирилися. Безперечно, що Батьківщина на чолі з Юлією Тимошенко миритися з цим не могла, тому що зовсім інші були сподівання у українців. Сьогоднішня ситуація аналогічна, я скажу. Міцність і чисельність коаліції залежить сьогодні від одного. Чи ті слова і те, що написано сьогодні реально, воно буде втілене? Чи це тільки гарні слова для того, щоб заспокоїти на якийсь проміжок часу український народ, політику і всіх інших? Якщо все, що там виписано чітко, з тими графіками буде здійснюватися і втілюватися, навіть незалежно від того, що будуть помилки допущені, навіть незалежно від того, що не вдалося щось, але будуть прагнення, і люди будуть бачити, що воно йде от дійсно в тому ракурсі, який вони хочуть, то вони простять. Навіть іти вже в бідність, навіть і тяготи, але люди хочуть, щоб уже більше їх не дурили і не знущалися, як це було попередній раз. Тому я думаю, що міцність коаліції залежить від кожного окремо, від кожної політичної сили і від кожного, хто там у тій політичній силі. Скажіть, якийсь механізм прописаний виходу фракції з коаліції?
і що за це передбачено? Це регламентом Конституції. Там написано безперечно, що не є, але я не, не треба. Да, я не думаю, що сьогодні вже ми маємо необхідність розглядати про вихід. Ми сьогодні повинні говорити про ті критерії, які мають об'єднати. Ви знаєте, якщо ще трапиться трагедія подібного типу, я, наприклад, вважаю, що люди вже цим політикам більше не простять. Пане Валерію, одним із критеріїв хотів би доповнити монолітність і об'єднання коаліції – це ухвалення закону України про імпічмент. Про це говорив і президент, і прем'єр-міністр, і сцени Майдану не так давно. Тому що дійсно було зазначено, система не змінилася. І нам потрібно докласти всіх зусиль, щоб поламати цю гнилу систему, яка тягнеться ще з Савдепії до сьогоднішнього дня. А система, якщо не змінилася, то Янукович утік, а система здатна породжувати, продукувати нових Януковичів. Я не веду мову про персоналії, взагалі це так є. Тому закон України про імпічмент президента – один із першочергових. Закон України про скасування депутатської, президентської, суддівської недоторканності – це один із перших законопроєктів. Закон України про відкликання депутатів всіх рівнів, тому що в нас є механізм обрання. А немає механізму відкликання. Треба міняти цілий закон про вибори, взагалі треба міняти. От, да, виборче те, законодавство треба, знову ж, виборче законодавство потрібно змінювати про вибори за відкритими пропорційними списками, тому що ми говоримо, потім дійшли до виборів, почухали потилицю, незручно мажоритарку втрачати, і тоді знову ж немає діла, так як в Верховній Раді сьомого скликання не трапилося, ми не ухвалили закони України про вибори за новою системою. Тому роботи у коаліції дуже багато. Так, що поставити крапку під коаліцію на рахунок міцності. Навколо вас формувалася коаліція, тобто за вами було останнє слово, тобто, я маю на увазі за блоком Петра Порошенка. Чи надійні, ви розраховували, аналізували, чи надійна радикальна партія Олега Ляшка, фракція зараз Юлії Тимошенко, що ви їх взяли до себе в коаліції, чи просто іншого виходу немає? Це було заради того, щоб об'єднати суспільство. Зрозумійте, що тут ніхто нікого до себе не брав чи не просив. Всі чітко зараз зрозуміли лише одне. Або створюється коаліція і ми зберігаємо державу, або якщо ні, тоді в нас зовнішня агресія, наш зовнішній ворог потихеньку нас розшматує на різні кусочки. Якщо говорити вже відверто про те, що буде, якщо хтось вийде з коаліції, зрозумійте, це тягне за собою певні наслідки. Це знову можливість дострокових парламентських виборів, це знову новий кабінет міністрів. Ну, цього не вибачить жоден українець нам. Сподівання великі. І навіть про це не треба говорити. Зараз треба думати, як об'єднуватись. Зараз треба думати про ті речі, що ми зараз не мусимо ставити першочергові, скажімо, фракція, група або ще щось перед собою, якісь певні речі. Ми не маємо думати про себе, ми повинні думати про те, що зробити першочергові кроки. Погоджуюсь з тими кроками, що тільки що назвав мій колега. Але нам всім потрібні не популістські кроки. Нам потрібні кроки, які будуть давати початок реформ. Це початок реформування, скажімо, там, транспортної системи, початок реформування Міністерства внутрішніх справ, закінчити реформування прокуратури. Ми закон прийняли, але лише початки у розрізі цього реформування. Нам необхідні зараз чіткі механізми прописати, як ми будемо боротися з корупцією. Тобто, щоб запрацювало антикорупційне бюро, тому що у нас лише в розрізі законів воно працює. Ми зараз прийняли, Верховна Рада сьомого скликання ухвалила ряд законів про корупцію, і зараз їх треба впроваджувати в життя. Тут треба закатати рукава і зараз дуже багато працювати. Так, але це має змінитися в головах у кожного, щоб не було цього популізму. Якщо я на 100% погоджуюсь, ніколи не користувався депутатською недоторканністю, і мені вона не потрібна, як думаю, і багатьом, всім моїм колегам, котрі зараз тут сидять. За депутатською недоторканністю ховались люди, які ховались від кримінального переслідування, люди, які якісь певні вигоди хотіли. Немає зараз можливості ні в кого, ні в Кабінету міністрів, ні в президента тих людей приховувати або давати їм якісь преференції. Тому що досить жорстка реакція може бути від українського народу на будь-яку маленьку дію, може піти дуже велика протидія. Я скажу, що першим... якщо не буде депутатської недоторканності, уже говорять, що бути народним депутатом стане немодно. Та парламент повинен працювати, писати закони. Ми, парламентарі, не повинні думати, як залатати ямки на дорогах. Ми не повинні думати, як відремонтувати садочки чи перекрити школу.
Ну це купування людей в один раз за короткий термін. Ми повинні думати, як реформувати ту чи іншу галузь. І закони не повинні писатися на коліні під столом. Вони повинні писатися в присутності громадськості. Я в себе в комітеті, у Верховній Раді минулого скликання, Комітет з питань прав людини започаткував таку систему, що жоден законодавчий акт не виходив без думки і без рецензії громадськості. І ці закони проходили, вони ухвалювались у Верховній Раді. Громадськість допомагала нам, стояла, блокувала перед парламентом, допомагала нам їх приймати, заставляла задуматись тих чи інших і регіоналів, і комуністів. Це ефективний механізм. Чи оця ефективність допоможе тим, що більш наполовину змінився парламент, оновився, і, в принципі, можна говорити, що з цієї половини відсотків 80 – це молодь 25-35 років. Я продовжу думку і перейду, мостик перекину. Я не затали, скажу, що першим кроком на місці з коаліції дуже швидко буде випробування бюджетом. Якщо у бюджеті буде чітко ясно спрямування на те, що сьогодні потребує вся Україна, а це найважливіше – для обороноздатності перемога країни, для перемоги, і всі зрозуміють, що саме сюди пішли, і не будуть крастися, це найважливіше. І друге, що будуть захищені ті люди, які сьогодні надто складно живуть, і незважаючи на що вони допомагають сьогодні Україні для того, щоб перемогти ворога. І якщо там не буде на ті галузі, які до нинішніх пір завжди знаходили преференції у вигляді субвенцій, субсидій і так далі, до будь-якої цих галузі були чиїсь свої олігархів або олігархів, друзів олігархів і так далі, і люди зрозуміють, що це на кінець чистий професійний бюджет, який спрямований у рамках країни на всі потреби держави і людей, і тоді коаліція це проголосує, то це буде перше те, що будемо вважати, що коаліція витримала випробування. А що стосується тих, що зайшли сюди молодих людей, ну, вчора, здавалось, велика ейфорія в залі була, ну, безперечно, це перший крок їхній, але вона дуже швидко пройде, дуже швидко. Коли треба буде працювати у тому ж комітеті, готувати дуже професійні, відповідно, закони, коли треба буде вивчити все для того, що ти знаєш і не знаєш, тому подібне все, це наступить рутинна робота. Поїхати на округ, поговорити. Спілкуватися з бабусею, та через місяць-два. Пенсії і 100 гривень приносить на допомогу фронту. От, це настільки патріоти. От, але вона дивиться в очі і каже, зробіть там, щоб там не крали. Щоб там, ну, немає побоювання, що це молоді люди, ну, що вони не зможуть. Я не знаю, коли я почитав статистику, хто прийшов, безперечно, виникли у мене запитання, коли є дуже багато, цей раз найбільше весь парламент, людей, які мають лише середню освіту. Я не говорю про те, що вони не мудрі, але я говорю про те, що цей базовий рівень кваліфікаційний їм все-таки надто складний для того, щоб продукувати якісь закони. Про те, що як прийшли молоді дівчатки вже з охоронцями 24 роки і в шубках, то це не є панель для моди. Шубку оберігають. І шубки оберігають. Я думаю, що це зовсім інший зал, якому треба працювати. То пройде. Я думаю, що це просто початок для тих людей, які не усвідомили, можливо, у яких вони прийшли. Можливо, не стільки досвід важливий, можливо, нові погляди, нове бачення. От погляди і бачення, і освіта – це все дуже добре. Але треба, ну, дуже за високий старт ті молодь, хто зараз поприходили. І знаєте, що мені не сподобалось? Я був майже в декількох робочих групах по підготовці, і мені не сподобалось, що вони говорять в розрізі кожного індивідууму. Я хочу це. Все, я хочу, це треба відкидати. В цьому парламенті такого не може бути. Тут повинно говоритись, що нам необхідно це для того. Але коли ми зараз говоримо, що ті чи інші молоді особи прийшли для того, щоб пролобіювати собі певні посади, певні комітети чи певні якісь регалії, ну це неправильно. Тут треба забути про власні амбіції, треба об'єднатися для того, щоб писати закони. Повірте мені, будь-який закон дуже важко виноситься у залу Верховної Ради. Коли є в комітеті 30 людей, і кожен з них має свою думку, кожен з них має своє бачення, а треба буде, щоб був мудрий голова комітету, щоб це консолідував, врахував всі думки і прописав правильно, від цього буде залежати наше майбутнє, наш успіх. Дуже, ну, знівелювалося поняття комітетів, голів комітетів. Зараз воно буде грати одну з основних ролей в наступному парламенті. Тому що як будуть відпрацьовувати голови комітетів, заступники, секретарі, підкомітети, голови підкомітетів,
від того буде залежати старт на реформи. Щоб не квотний був лише принцип, щоб віддати кому-небудь, а на кінець прийшли ті люди професійно, які готові цими комітетами от, керувати і працювати. А то так і раніше було. Головне, що скільки треба до цієї політичної сили 6. Є там спеціаліст по економіці чи немає, немає значення йому віддати. Є там по екології, немає значення, бо це треба шукати віддати. От пошукати треба інакше. Хто в тих комітетах, які є, незалежно навіть від квотного принципу, от працював і де може бути перекид. От я, наприклад, в Батьківщині можу сказати, є Олександра Кужель. Я думаю, що вона вже скільки і працювала в комітеті підприємництва, так, і вона готова очолити цей комітет, і надзвичайно багато законів продукувалося в цьому скликанні. Є Григорій Немирій, який спеціаліст по міжнародному, і так інших. Наша фракція не менша. Ви розумієте, що так і в кожній фракції, кожен назве прізвище. О, я от якраз я і про це говорю, потім знайти оцей консенсус. Ці прізвища і під той комітет, який він підходить. Тоді би був конкурс. Не треба вибирати під певного індивідуума комітет. Треба вибирати, голова комітету має бути в першу чергу менеджером, який має об'єднати навколо себе думки всіх, хто є в комітеті. І має винести мудре рішення, має зробити так, щоб той чи інший закон вийшов, пішов до зали і щоб він був проголосований в залі. Від голови комітету дуже багато залежить, тому що чи піде голова комітету переступить через своє его, своє я в іншій фракції пропонувати норми того закону, чи правильно він попрацює зі своїми депутатами в комітеті, що вони повинні самі попрацювати в фракціях, що цей закон, законодавчий акт є необхідний. От у нас було багато співпраці з Свободою в минулому скликанні, але завжди виходилось, виносилось правильні, мудрі рішення. Дуже багато непопулярних комітетів, ну, не модних, не грошовитих, це, скажімо, комітет з ветеранів, соціальної політики, там, де зараз по 6-7 депутатів. Зараз прийнято рішення, що мінімум 11 депутатів повинно бути присутні в комітеті, максимум 35. Ну, комітет з питань прав людини теж не модний, тому що у нас там не було чого ділити, але це пласт, де є поняття національних меншин, міграційної політики, також 9 депутатів. Але ми завжди знаходили мудрі рішення, завжди законодавчі акти виходили так, як вони повинні були виходити. І комітет, маленький комітет став другою по ефективністю у Верховній Раді сьомого скликання. Кількість комітетів збільшиться, зменшиться? 27. Кількість комітетів 27 зменшується на 3 комітети, плюс ми мали з вами комісію по приватизації. Комісію по приватизації, яка була 31-ю, її теж не буде, вона розформована. Тобто на 4 щаблі ми зменшили кількість комітетів. Було бажання 25, але не знайшло порозуміння об'єднання комітету з організованою злочинністю і комітетом з правоохоронними органами. Ну, не... З амбіціями порозумієтесь, колег, ну, кожен хоче портфель. Ну, те, що я зараз сказав. Я знаю, їх постійно дробили більше комітетів. Не під індивідуума обирати комітет, а під того, хто може організувати роботу комітету. Це логічно. Так розумію, ви запитуєте, бо ви не берете участі, мабуть, так, звичайно, в розподілі комітетів. Я очікував ще вчора, бо ми ухвалимо кількість і склад комітетів. Ну, вчора на порядку денному це питання було, але голосування по ньому не було. Це вівторок у нас, так. Що стосується комітетів. Тому в коаліції запитую, як там працюють в цьому напрямку. Ну, тобто вам не пропонують, от 6 представникам Свободи, ні, звичайно, комітету пропозицій не ніяких не надходило, але самих комітетів ще немає як такових, ми ще не ухвалили їх. Комітети Верховної Ради 8-го скликання. Винесені на розгляд, але якраз зупинилися працювати. А вже як буде ухвалено, тоді, звичайно, я писатиму заяву на той комітет, де я себе максимально зможу зреалізувати, де робоча група у підготовці до роботи Верховної Ради 8-го скликання дійшла певного консенсусу в розрізі функціонального наповнення того чи іншого комітету. Тобто ми прописали, ще раз переглянули, що в яких комітетах знаходилось. Воно має право трансформуватись в інший комітет, або залишитись в цьому, або до одного комітету ще додати якісь повноваження з іншого комітету. Вийшли на цифру 27. Я думаю, що ми у вівторок проголосуємо про наповнення комітетів, і потім проголосуємо саму цифру, і вже, думаю, що у вівторок, уже після обіду, ми навіть будемо мати голів комітетів і уряд. Я сподіваюся, що так воно і буде.
Ідуть дискусії не стосовно кількості комітетів, вони вже роздані і народні депутати погодилися вчора так, що 27 – це якраз та цифра, яка прийнята була від коаліції, а йде мова про те, що до вівторка, чому, щоб в деяких комітетах змінити напрямки діяльності і передати від одного комітету до другого комітету. Наприклад, ось стоїть питання від комітету підприємництва і промислової політики взяти на себе питання антимонопольного законодавства і інше, яке передано комітету економічної політики. І сьогодні йде процес перезгодження тих чи інших напрямків. А в цілому от вже є чітка картина комітету. Мій комітет рвуть з державного будівництва і місцевого самоврядування, забирають звідти Конституцію вибори до правової політики, залишають одне маленьке місцеве самоврядування. Ну, а йдеться вже мова про персоналії. От завжди було за попередніх скликань, що, наприклад, 6-7 комітетів коаліція віддає опозиції. Принаймні, хоча б так розуміти. От скільки комітетів контролюватиме опозиція? Я маю на увазі, хто буде головою? Ну, дивіться, завжди буде квотний принцип. Якщо минулий раз коаліція налічувала 167 депутатів, то це була певна цифра голів комітетів. Зараз, якщо опозиція налічує 40, то це буде теж певна цифра тих голів комітетів. Інші заступники, секретарі так само будуть йти по квотному принципу. В цифрах? Це 2 комітети, 3, 5, 1. В цифрах зараз ще погоджують механізм, як буде розмежовуватись. Ну, пропонувалося, скажімо, йти за такими цифрами, що найбільша кількість депутатів там забирає, скажімо, 3, там найменша фракція, маю на увазі, одна фракція 3, 2, 1 і 1. І потім плюс 1, 1, 1. І це би мало вийти на певну якусь цифру, скажімо, там для опозиції, там, якщо не помиляюсь, 3 комітети. Від 2 до 3. Від 2 до 3 комітетів. 8-9 блок Петра Порошенка прорахували, що, можливо, от буде розглядатися 5-6 Народний фронт, ну і по 2-3, от усі інші комітети, і Батьківщині, от один так само. Чи такий самий принцип застосовується для того, хто буде сидіти в президії? Хто буде першим заступником голови Верховної Ради, хто заступником? Як завжди було, що голова Верховної Ради – це 3 бали, тобто 3 комітети, перший заступник – 2 і заступник – простий один комітет. Тобто той, хто хоче претендувати, скажімо, на першого заступника голови Верховної Ради, та фракція повинна буде віддати 2 комітети, вони повинні перерозподілитись між іншими депутатами. У нас треба не забувати, що у нас є ще і депутатські групи. У нас є, ну, скажімо, депутатська група, яку представляє наш колега, їх теж 6 депутатів. У нас там зараз сформували ще 2 депутатські групи, які мають по 20 депутатів. Не коаліція між собою ділить комітети. Комітети повинні бути поділені між депутатами Верховної Ради. І це буде правильно. Тих, хто зараз заявляють, що опозиції не надавати комітетів, вкрай неправильно. Ну, давайте говорити відверто. Навіть Янукович так не робив. Диктатор Янукович і той. Треба бути чесним, в залежності, які комітети. Я погоджуюсь дивитись по призначенню тих комітетів, але навіть Янукович так не робив. Давайте бути чесними, що у нас тоді в опозиції 167 депутатів було, якщо не помиляюсь, 9 комітетів. У нас «Удару» 3 було, у «Батьківщини фронти» 4 було, і у колег «Свободи» був теж. У нас було 9 комітетів, це чесно. Янукович віддав в президії місце опозиції. Чи от зараз коаліція віддасть місце опозиції в президії Верховної Ради? Ну, в нас були такі пропозиції. Нехай би це був заступник, який би представляв там опозицію, це було б правильно. «Самопоміч» і інші депутатські фракції кажуть, що вони вороги. Я і там правильно, і там правильно, якщо чесно, 50 на 50. Зробити... Опозиція – це не лише опозиційний блок. Опозиційний блок – там вороги. Мене ніхто не перекує в зворотньому напрямку, але окрім опозиційного блоку є ще багато позафракційних депутатів, думки яких варто враховувати, там багато толкових людей. І група «Свобода» має амбіції на регламентний комітет, він завжди належав опозиції. І Юрко Левченко із цією посадою, з головою комітету, гарно справиться, маємо досвід роботи у цьому скликанні, в частині наведення порядку разом із своїми колегами щодо особистого голосування, щодо нетушкування, щодо прогульщиків і так далі, і так далі. От, ну, подивимося, наскільки розщедриться
коаліція в адресу опозиції. Давайте коротко тоді ще про уряд. Хто бере участь у формуванні складу Кабінету міністрів України? Ми вже чули, що Самопоміч взагалі не претендує і відмовляється, бо їх делегували в Верховну Раду України. Батьківщина буде в уряді? На початковому етапі, коли ми приєдналися до обговорення проєктів, то тоді Юлія Володимирівна, як лідер нашої політичної сили, чітко і ясно висловила свою позицію, що якщо буде стояти питання про те, що треба і Батьківщині не буде якийсь урядовий портфель, ми не будемо претендувати. Але після вчорашнього єднання і після того, що чітко ми усвідомили, що за все те, що завтра буде творитися, треба нести колективну відповідальність. І немає значення, це буде велика політична сила, чи це буде менша політична сила. Вони вже всі беруть відповідальність за результати. То ми готові, якщо буде кадрові якісь пропозиції, готові приєднатися до їх розгляду. Чекайте, вівторок вже має бути затверджувати склад Кабінету міністрів. Ви когось делегували? Сьогоднішні процеси якраз свідчать про те, що йдуть перемовини. Цього приводу. Давайте я трошки несу розуміння. Я рідко коли цитую наших політиків, але тут мушу процитувати Арсенія Яценюка. Якщо ми хочемо спільної відповідальності, тоді кожна політична сила, яка є зараз у коаліції, повинна свого представника делегувати в уряд. Наше бачення фракції «Блок Петра Порошенка» і Петра Олексійовича, президента, що ми будемо в уряд делегувати виключно професіоналів. Це будуть, можливо, це будуть іноземці, але це будуть люди, які будуть креативними менеджерами для того, щоб реанімувати те чи інше міністерство або той чи інший напрямок. Наше бачення, що ми зараз не маємо права на помилку. Повинні прийти люди, які знають, як це робити, щоб не наступати знову на граблі, щоб у нас знову не було втрачених зараз, як після постмайдану, 8-9 місяців, для того, щоб ми знову не прив'язувалися до певних індивідумів і до певних фізичних осіб. Таке, що будуть виключно професіонали. Ми закликаємо всіх членів коаліції так само делегувати професіоналів, якщо є професіонали, а якщо немає у їхніх політичних силах, тоді долучити когось з професіоналів і делегувати, дати їм ліміт повноважень для того, щоб вони йшли в те чи інше міністерство. Самі подумайте, от ситуація така, люди йдуть на виборчі перегони, декларують певні якісь цінності, чи то з програмою своєї виборчої, чи з програмою своєї політичної сили, отримавши владу, люди за них проголосували, і декілька депутатів потрапляє до парламенту, там 10, 20, 40, без різниці. От. Вони ж брали на себе якісь зобов'язання перед виборцями, і пройде певний проміжок часу, і треба йти до людей і звітувати за свою роботу. Як вони можуть прозвітувати за свою роботу, коли вони не мали важелі впливу через виконавчу гілку влади для реалізації тих виборчих зобов'язань? От, тому ця позиція є так, як в дитячому садочку. Якщо ви входите в коаліцію, ви зобов'язані делегувати своїх людей в уряд і нести солідарну відповідальність. Коротко, якщо можна, про іноземців. В країні брак фахівців. З якого принципу виходимо, що ми будемо залучати іноземців? В Україні не брак фахівців, але у нас немає часу зволікати. Якщо ми можемо залучити тих людей, які вже робили реформи, скажімо, знову антикорупційні, принцип тої ж Грузії, як ми бачили, що там рівень довіри до поліції 87,5%, це більше, ніж рівень довіри до церкви, то на це треба звертати увагу. У нас не брак спеціалістів, ми хочемо просто зараз швиденько навести порядок і дати можливість почати ці реформи. Ці люди можуть бути креативними менеджерами, вони можуть попрацювати півроку, може рік, потім поставлять команду, поставлять роботу, або залишаться, або можуть піти працювати там, де вони хотіли. Це виключно професіонали. Я не кажу, що в нас брак фахівців, але я не хочу, щоб у нас знову в Україні принцип кумовства, сватовства і братства знову домінував над тим, що нам треба зберегти Україну. Все. Я розумію, що це дуже добре, коли в нас є всі свої, всі близькі, всі родичі, але цей принцип треба відкинути. Зараз у нас немає часу зволікати і немає часу чекати. Давайте все-таки, якщо підсумовуючи і взагалі говорити, не говоримо про 5 років, 4 роки, там перспектива роботи Верховної Ради, от буквально на перший місяць. Чого очікувати? Це скасування депутатської недоторканності, це прийняття бюджету, це відкликання, процедури відкликання народного депутата. От на що готові ваші сили? Можливо, є узгоджений план перших 5 законопроєктів от в коаліції, можливо, ви узгодили. Що насамперед зробити от в грудні? Чого чекати? Ну, в першу чергу, це бюджет, те, що казали колеги, тому що Україна чекає
Друге, треба однозначно переглядати депутатську недоторканність. Буде консенсус, буде згода, ми 100% готові голосувати. Ну, я 100% відповідаю зараз за групу «Удар», яка є у фракції «Блоку Петра Порошенка». Думаю, про багатьох інших депутатів, думаю, що наша фракція буде мати одну думку консолідовану в розрізі цього питання. І нам треба підготовити, ми зробили перший крок, це вимушені переселенці. У нас є дуже багато людей, які зараз потребують нашої допомоги. Це ті люди, які виїжджають з Луганська, Донецька, для того, щоб їм дати можливості прожити зиму і знову щось для себе. Ну, як я б такі три основні напрямки окреслив, і кожен день, окрім цього, повинні починатися реформи. Закони про реформи. Група «Свобода» підготувала великий пакет законопроєктів. Вони зараз на реєстрації в апараті Верховної Ради України. Всі закони, які подаються нашою групою, написані в відповідності до програми захисту українців. Це програма нашої політичної сили. І на Погоджувальній Раді вже у понеділок наш представник Андрій Іллєнко, я гадаю, буде звертатися до своїх колег і клопотати, просити, щоб на порядок денний вносились законопроекти не лише коаліції, а і депутатські групи «Національної альтернативи «Свобода». Там дуже багато толкових законопроєктів, які у Верховній Раді 7-го скликання пройшли і головне науково-експертне управління, і юридичний відділ, були опублічені, громадськість з ними знайома. Тому, я гадаю, ті законопроєкти, які буде вносити «Свобода», вони будуть цікаві і слушні для сьогоднішньої ситуації. Я думаю, що найважливіше в цей момент на декілька цих тижнів це те, щоб люди відчули, що ті, хто прийшов у Верховну Раду, то це прийшли люди працювати, а не прийшли в театр, коли зайшли і пішли. Тобто має бути чітко персональна відповідальність кожного за своє робоче місце, за те, що він працює. Тому ми вносимо пропозицію про персональну, від законопроект про персональну відповідальність кожного народного депутата за те, що він прийшов на роботу, працює і несе відповідальність за всі свої діяння. За те, щоб зняти недоторканність, так же само, тому що люди цього хочуть, але треба чітко визначитися, це недоторканність тільки для одного народного депутата буде, чи ми вже працюємо в тому напрямку, щоб зняти недоторканність і президента, і відповідно суддів. І третє, вже внесено, і теж найважливіше, ми маємо людям показати, що ми знаємо, хто наш ворог, що ми знаємо, що сьогодні ми з ним ще не можемо боротися, і нам треба теж спрямувати вектор зовнішній, а це означає, що ми повинні, і вже внесено законопроект, оця постанова у Верховну Раду від нашої партії про те, що зняти позаблоковий статус, і відповідно ми маємо чітко заявити, ми йдемо до колективного органу безпеки НАТО. Якщо ми у цьому напрямку і внутрішньому, і зовнішньому покажемо людям, що ми працюємо продуктивно, то люди зрозуміють, що ця Верховна Рада недаремно ними була обрана. Коаліційна угода – це дорожня карта найближчих дій коаліції і всього парламенту. Виходячи з цього, з коаліційної угоди, ми повинні приймати ті чи інші законодавчі акти. Ще тоді скажіть, чи в коаліційній угоді є термін закінчення війни на Донбасі? Як її закінчити? Чи є механізм і коли? Що цьому сприяти? Якщо б ми могли це передбачити, це було б дуже добре. Ніхто не може передбачити, ніхто не може вивчити, які мухи сидять в голові у Путіна і що він завтра збирається робити. Але якщо ми покажемо всьому світу, що ми сильні, єдині, і ми готові виштовхувати свого, боротися зі своїм внутрішнім ворогом, тоді на нас будуть дивитись зовсім по-інакшому, і нас почнуть поважати. А поки що на нас дивиться лише так, що ми вам даємо кошти, ви їх кудись витрачаєте, війна не закінчується, реформи не починаються, і нічого не зміниться в державі. Війну закінчимо, коли здолаємо ворога. Війну можна закінчити лише перемогою. Завершення війни через капітуляцію українське суспільство, український народ не сприйме. Зрозуміло. Я дякую тоді вам за участь у нашій програмі. Глядачам нагадаю, що це була програма «Парламент». Вона буде щотижневою, починаючи з сьогоднішнього ефіру. Тож зустрінемось наступної п'ятниці о 14-й годині. Дякую, до побачення.